Світописна історія Меджибожа починається в 1146 році. Меджибіж є найдавнішим містом усього Подільського краю. 1146 рік. Головна вулиця Меджибожа веде нас нашим маршрутом. І якщо ми піднімемось на вежу, або якось в кого з собою є квадрокоптер, піднімаємося вище і бачимо, що Меджибіж, він схожий на птаха, є головою якого є фортеця, хребтом і хвостом є головна вулиця, по якій заїжджають наші друзі. Двома крилами його є річки Буг і Бужок, а між цими крилами, як пташка-пташенят старий Меджибіж, він огортає ці міські квартали, будиночки і квартальчики. Меджибіж руський, Меджибіж польський, Меджибіж єврейський. Ходімте, друзі! Де у Меджибожі загалом беруться євреї? Ну, де загалом беруться євреї? Ви знаєте, якщо піти в археологію трошки далі, ви знаєте, я знаю, у вас багато серед вас є шанувальників археології. Можливо, хтось і бував в археологічних експедиціях. Є отакий археологічний анекдот. Студенти, історики, першокурсники, перший курс – це завжди археологічна практика. Вони виїжджають десь копати чернігівську культуру. Ну, не будемо турбувати. І оцей старенький Меджибіж, де переплелося все, і єврейська, і польська, і руська культура. І оці от будиночки, які б дуже хотілося зберегти того, а минулого року тут було величезне хасидське весілля. Тут, знову ж таки, найпишніше із всіх, що були. Наречена із Ізраїля, наречений із Сполучених Штатів. Що тут було? Через кожні 10 метрів стояли смолоскипи, які вночі палали. Їздили зі Львова, виписали сюди оцих ці карети, що возять туристів, їх привезли сюди на трейлерах, і вони отут возили саме гостей оцих. Маленька зупинка ось тут, біля цієї колишньої єврейської школи. Початок 20-го століття – єврейська школа, радянська влада – єврейська школа, міняється національна політика, закривають єврейські, закривають польські, роблять із неї руську школу. Зараз вона викуплена, з неї зроблений готель, ну тому що школи, знову ж таки, Меджибіж, який колись мав 9 тисяч мешканців, зараз має, дай Бог, 1200, якщо на заробітки не повиїжджали. От, але оця от школа викуплена і зроблений готель для хасидів. Чим ця школа цікава? Чим ця школа цікава? Не тільки тим, що в ній навчався свого часу комендант фортеці Олег Погорілець, а ще тим, що тут свого часу навчався, ну, про одного чудотворця я вам розповідав, про Балшемтова, тут навчався ще один чудотворець – Анатолій Михайлович Кашпіровський. Це найсвятіше місце для хасидів усього світу. Більше того, це місце для них є центром Всесвіту. Центр Всесвіту там, де похований цадик цадиків. Тут приходять, залишають записки. Так, щоб ми могли зірвати, йдучи до своїх рідних чи шанованих людей, щоб шанувати їх квітами. Зате там є камінці. Хто іде вшанувати, бере камінець і покладає на могилу. Бачите, тут і камінці, і каменюки, і все, що завгодно. Крім того, тут часом зараз не бачу, але і тут також можна знайти оці такі записочки, квітлах, як їх називають, і записочки, які покладають проханнями. Хто ж похований тут? Підходить Гершель Острополєр, каже: «Ай, господин полковник, жалко мені вашого собаку». «Та що тобі його так жалко?» «Такий умниця, такий образований, такий учений. От одна тільки біда, що він єврей. Якби не це, вийшов би в російські полковники».
Ну, тобто, багато таких от історій є. Але бачите, все ж таки шанують євреї його. От, я ніколи, найцікавіше, за скільки от я тут буваю, я ніколи не бачив ні жодного єврея біля цієї могили. Але тут є і свічки, тут є і камінці, тобто все ж таки його пам'ятають, його вшановують. І не тільки серйозним треба бути, і, як казав Ізраїль Бааль Шем Тов, служити Всевишньому треба і в радості, і зі сміхом. Цей костел міський, великий. Ви можете вже за його розмірами уявити, яким містом був Меджибіж із своїм життям, і наскільки він був інтегрований у життя польської корони. Це було одне із ключових воєнних місць. У 1784 році тут мешкав Юліан Урсен Німцевич, польський письменник, мемуарист, особистий секретар Тадеуша Костюшка під час повстання 1794 року, співавтор польської конституції 3 травня. Він мешкав в цьому будинку. Але ще більше ми згадуємо за самого Тадеуша Костюшка, який 1790-1791 року був начальником Меджибіжського гарнізону. І не тільки Меджибіжського. То на той час Меджибіж був не таким сонним містечком, це дійсно це було місто із своєю аристократією, із своїм цікавим таким життям. Тут мешкав лікар, знаменитий лікар на всього подільського воєводства Карл Тадеуш Слава Гакеншміт, у якого лікувалися, вважалося лікуватися правилом хорошого тону, як пишуть шляхетські історичні хроніки того часу. В Меджибожі він на той час 45-літній генерал, який опинився у Штатах, тікаючи від наслідків свого кохання до доньки магната Юзефа Сосновського Людвіки Сосновської. Він, ну, в принципі, це спонукало його, ну, там була своя історія, це спонукало його залишити Польщу до Франції, потім до Сполучених Штатів. Через багато років він повертається до Речі Посполитої і вже 45-літнім генералом, командиром оперативної бригади і кількох гарнізонів, він в Меджибожі закохується у 19-літню Теклю Журовську, доньку землевласника, такого маленького місцевого магнатика, який мешкав 15 кілометрів звідси в Гнатівцях, Мацея Журовського. Ну, небагато є місць, які от настільки пов'язані із світовою історією. Одне ми були, це могила Бааль Шем Това, це цвинтар. Друге місце – це ось цей костел. Ну, я вже сказав про Юліана Німцевича, це вже досить для того, щоб пов'язати з історією Речі Посполитої, історією Європи. Але цей костел – це той костел, в якому би, якби Мацей Журовський погодився на цей шлюб, то вінчалися би вони саме у цьому костелі. Але крім того, ми не знаємо того місця, де знаходилися будинки, де в Меджибожі мешкав Тадеуш Костюшка і сімейство Журовських. Ми не знаємо, тому що стерли час і людські руки, стерли все, як майже стерли фортецю, майже стерли цей костел і той цвинтар, але довелося це все відновити і відновлюється це все. Ми не знаємо тих місць. Знаємо тільки, що мешкали вони будинок навпроти будинка. Але ми знаємо одне єдине, напевне, місце, що кожної неділі до меси, коли Костюшко був тут, у Меджибожі, вони бачилися з Теклею Журовською, другим великим коханням його життя, вони бачилися отут, у цьому костелі, своїми ногами. Вони стояли там, вони сиділи на тих лавах, бачили один одного. І це місце вже достойне того, щоб люди, які шанують цього героя двох континентів, цю людину, яка в світі є символом боротьби народів за незалежність, щоб приходили сюди і вшановували цього героя. Меджибіж маленьке, селище, майже село, але стільки подій, які пов'язані тут з всім. І от щодо ще от таких, скажімо, історії польського Меджибожа, ну, я хочу згадати ще одну таку людину, яку звали Ігнацій Цейзік. Ніби єврейське прізвище, але він був із шляхетського роду. Хто це такий? Фальшивомонетник.